Дорога як смуга перешкод. Пересуватися по вулицях Благовіщенській та Базарній Олександрівського району Запоріжжя можна тільки уважно дивлячись під ноги. У завданій пішоходам шкоді громадські активісти пересвідчилися на власному прикладі. Соціальний експеримент – далі у сюжеті. Велосипедом, роликовими ковзанами, інвалідним чи дитячим візочком. Вулиця Благовіщенська в Олександрівському районі міста походить на смугу перешкод. Дошкуляють ями перехожим на тротуарі вздовж проспекту Соборного. Орієнтир – вулиця Базарна, колишня Анголинка. Глибину тріщин і вибоїни на місці найбільшого скупчення натовпу поблизу зупинки громадського транспорту випробували активісти. Ощущение такое, знаете, если сильно разогнаться и прищурить глаза, то можно пролететь и не заметить. Одним словом, это такие вот в кавычках, ну ничего хорошего, ощущения какие. Ощущения, я так думаю, я молодой человек, а у бабушек ощущения совсем другие. Данило Щербаков каже, на цьому відрізку дороги траплялися численні випадки травмувань. Як наслідок, скарги, нарікання від пішоходів. Просто ужасно. На каблуках, наприклад, пройти невозможно. У меня перелом шейки бедра, так что мне очень трудно. В принципе, я так доволен дорогами, но на самом-то деле пешеходные тротуары и придомовые территории очень в плачевном состоянии. Свідками карколомних падінь нерідко стають і поліцейські. Варту в околицях несе третя рота. Члени екіпажу розповідають, кожен з фактів фіксують. Втім, допомога цим не обмежується. По цьому поводу, звісно, ми пишемо рапорти, передаємо наше управління, далі управління вже занимается, передает в администрацию, так как медицинскую помощь мы не можем оказать, так как мы не медики, а мы оказываем первую домедицинскую помощь. То есть там приподнять, попить воды, проинфицировать рану, то есть все, что в наших силах. И, соответственно, вызвать, если нуждается прохожий, вызвать скорую помощь. На думку громадських активістів, приводити до ладу прилеглі території і відрізки тротуару мають представники місцевого бізнесу. Фігурантами такого співробітництва є підприємці і районні адміністрації. Наскільки відомо, є такий договор о благоустройстве прилегающей территории, который обязывает привести в порядок ту территорию, которая прилегает к вашему заведению, магазину, кафе и так далее. Этот договор на содержание больше территории в порядке. Он должен убирать, поставить урну, и то урна. То есть мы не можем обязать предпринимателя делать ремонт и менять покрытие. В принципе, ремонт тротуаров – это прерогатива городской власти. Тротуар, если предприниматель, если захочет, соблаговолить, пусть він це зробить, ми йому тільки скажемо спасибо. І многі так і поступають. Латання вулиці Базарної, ймовірно, припаде цьогоріч на вересень. Вже найближчій сесії міськради планується виділення 7 мільйонів гривень на ремонт доріг загального користування, внутрішньоквартальних і тротуарів. Перевагу віддають плитковому покриттю. У планах полагодження площі Університетської, Олександрівського району, вулиці Жуковського, Гоголя та Запорізької, від Шкільної до набережної магістралі.